Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У ці хвилини у Тернополі в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці триває поминальна служба, під час якої моляться за загиблого молодшого сержанта, командира гармати протитанкового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олександра Орляка. Повідомила його мати Леся Орляк. А о 9:30, а тобто вже менше як за годину, відбудеться вшанування пам'яті Олександра на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Зазначу, Олександр Орляк загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого Донецької області. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України посмертно. Також у 2015 році він отримав звання «Почесний громадянин міста Тернополя», повідомила його мати Леся Орляк. Сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. З 9 до 16 у Бариші Бучацького району, у Старому Скалаті, Лисичинцях, Оріховці Підволочиського району. З 9 до 16:30 у Чистилові Тернопільського району. З 9 до 17 години у Збаражі та Дзвинячі Збаразького району, у Заліссі, Збручанському, Озерянах, Борщівського району. У Білозірці і Кошелівці Лановецького району. У Гореглядах, Підлісному, Міжгір'ї Монастирського району, у Старому місті і Бокові Підгаєцького району. У Теребовлі, Сущині, Струсові і Підруді Теребовлянського району, у селах Бірки, Кути, на хуторі Березка Шумського району. З 10 до 16 години у Сапанові і Старому Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 у Вороб'ївці, Млинівцях, Зборівського району та у Козові. І до 24 години у Лозовій Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні близько 3-ї години ночі бригада швидкої виїжджала надавати допомогу 29-річному чоловікові, жителю Підгороднього Тернопільського району, якого побили на вулиці Стуса у Тернополі біля розважального закладу. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Травмованого доставили в університетську лікарню. Про це розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. І за її словами, цієї доби було менше викликів порівняно з попередніми. Якщо зазвичай в області є близько 500 викликів за добу, то цієї було 366. Госпіталізували 78 людей, каже Стефанія Душак. Сьогодні на Тернопільщині на річці Дністер на ділянці Галич-Заліщики очікують підвищення рівня води до 80 сантиметрів. За словами метеоролога обласного гідрометеоцентру Оксани Озимків, таке явище можливе через потепління, яке було у попередні дні. Вона додала, що загрози виходу води на заплаву немає. Пішло це потепління, відповідно почав топитися сніговий покрив, відповідно все це стікає в наші ріки Тернопільської області, і тому на Дністрі, на тій ділянці, яка протікає в межах нашої Тернопільської області, очікується незначний, все ж таки зауважу, незначний підйом води на 5-6 число, це до 30-80 сантиметрів. Загрози виходу води із русла немає, все буде проходити в межах русла, тому що на даний час рівні води є достатньо таки низькими і до позначки небезпечного явища ще, знову ж таки, досить таки далеко, метрів там в середньому так 3. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків, 4 хлопчиків і 4 дівчаток, повідомила черговий акушер Оксана Острожинська. І в пологовому будинку, що на Мисові Сонячний, є 5 новонароджених, це 4 хлопчики і дівчинка, розповіла дитяча медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск на каналі UA Тернопіль. Дивіться о 13:30. Я бажаю вам вдалого продовження дня і тільки позитивних новин сьогодні.